Добрий день. У Волгоградській області Російської Федерації зійшов з рейки, загорівся вантажний потяг, який в цистернах перевозив паливо. Причиною сходження цього вантажного потягу стала атака українського безпілотного літального апарату. Аварія сталася близько першої години ночі в районі станції Котлубань. За даними російського телеграм-каналу «База», внаслідок атаки дрона загорілося два вагони з паливом. За попередніми даними, одна цистерна вибухнула. Після цього паливо розлилося і загорілася трава. Пряма мова російського телеканалу. В результаті атаки дрона загорілось два вагони з топливом. По предварительным данным, одна цистерна взорвалась. После этого произошел разлив топлива. Всего средств сошло 9 вагонов поезда. В настоящий момент пожар локализован, но полностью его потушить пока не удалось. Что свидетельствует про масштабы всего надзвичайної події. Я нагадаю, это не первый удар по инфраструктурных объектах на территории країни-окупанта. 11 травня цистерна з паливом спалахнула на залізничній станції Куберлі в Орловському районі Ростовської області. Тоді російські медіа повідомляли про теракт на російській залізниці. Як бачимо, українське розвідтовариство розширює і географію, і головне тактику нанесення ударів по інфраструктурних об'єктах на території країни-окупанта. Мовиться вже не тільки про удари по нафтобазах, нафтопереробних заводах, але й відповідно російські залізниці з метою блокування можливості передислокації особового складу, важкої бронетехніки, військового спорядження безпосередньо на лінію бойового зіткнення. Ну і ще декілька приємних новин. 13 травня близько 6 ранку кілька крилатих ракет повітряного базування «Storm Shadow» атакували територію військової частини 85683 на горі Айпетрі в Криму. На території цього об'єкту розташована так звана секретна військова база ППО 3-го радіотехнічного полку Збройних сил країни-окупанта. У наслідок влучання ракети територія військової частини зазнала значних пошкоджень. Крім того, повідомляється про загибель командира військової частини 85683 Олександра Кулакова. Також є поранені, їхня кількість уточнюється. Нагадаю, окупанти сформували тут підрозділ 3-го радіотехнічного полку ПКС Російської Федерації. Це військове формування у складі радіотехнічних військ ПКС РФ на базі 40-ї радіотехнічної бригади ППО. Крім того, Сили оборони України завдали удару по складу боєприпасів російської окупаційної армії в оперативному тилу російського угрупування, яке розквартировано на тимчасово окупованих територіях Луганської області. Мовиться про місто Сорокіно до перейменування місто Краснодон. Удар був нанесений з використанням засобів ураження, скорше за все це атакамси, бо відстань від лінії бойового зіткнення до тилових баз БК на території окупованих районів Луганської області приблизно 130 кілометрів. Удар був нанесений по території заводу «Юність». Варто відзначити, що це не перший удар Збройних сил України по цьому підприємству, яке перетворено на військову базу і відповідно склади з БК. До певного часу окупанти сподівалися на те, що відстань від лінії бойового зіткнення 130 кілометрів унеможливить цю базу від засобів вогневого ураження. До певного часу максимальна відстань ураження української сторони це була приблизно 100 кілометрів, це з використанням точки У. Або хаймерси з тактико-технічною характеристикою до 70 кілометрів. Але як бачимо, передача американської сторони засобів ураження, а саме атакамсів з дальністю більш 300 кілометрів, внесла певні корективи у плани російських загарбників. Причому зауважу, що це не перший удар по тиловій інфраструктурі окупаційних військ на території тимчасово окупованих районів Луганської області. Уранці 10 травня була уражена нафтобаза в окупованих Ровеньках.
Для нанесення удару по території нафтобази використовувалися далекобійні ракети «Атакамс». Є дані об'єктивного контролю. Ввечері 7 травня була атакована нафтобаза в тимчасово окупованому Луганську. Так само використовувалися «Атакамси» американського виробництва. Крім того, нагадаю, що раніше Сили оборони України нанесли ураження по місцях сукупчення особового складу і важкої бронетехніки противника поблизу населеного пункту Рогова, що на Луганщині. На кадрах, які засняв український розвідувальний безпілотний літальний апарат, було чітко зафіксовано нанесення ураження трьома ракетами з касетно-бойової частини. Візуальна площа ураження і кількість уражаючих елементів значно більше, ніж у GMLRS. Тож, ймовірно, удар був нанесений з використанням ракет «Атакамс». Ну і продовжимо славну традицію знищення важкої бронетехніки окупантів силами оборони України. Наразі повідомляється про те, що бійці 63-ї окремої механізованої бригади знищили одразу 10 одиниць важкої бронетехніки противника. Відповідне відео опубліковане на телеграм-каналі цього військового підрозділу. І, зокрема, додається про те, що у результаті неймовірно влучних пострілів артилерії та добивання дронами спалено 5 танків і 5 БМП, які намагалися атакувати позиції захисників нашої держави. І ще трохи позитиву. Бійці зенітно-ракетного артилерійського дивізіону 47-ї окремої механізованої бригади чергове приземлили російський гелікоптер К-52. Вартість такого гелікоптера – 16 мільйонів доларів. Варто говорити, що ці гелікоптери використовувалися російською окупаційної армії для нанесення ракетно-бомбових ударів по позиціях Збройних сил України. Тактика полягала в тому, що вони не заходили в зону ураження українських ППО, а були з безпечною для себе відстані. Приземлення К-52 свідчить про нові можливості армійських систем ППО. Будемо спостерігати за цими новинами і далі. Я нагадаю, напередодні я повідомляв про приземлення чергового Су-25 на лінії бойового зіткнення. Ну і з Красногорівки приходять приємні новини. Мовиться про знищення чергового російського вундервафу, танка Черепахи чи танка Мангалу, як вони там його називали. Є дані об'єктивного контролю про знищення цього сараю на базі Т-62. Слава захисникам України, які мінусують подібні російські вундервафи, які вважалися до цього часу. Такими, що аналогів немає. Ну і давайте ще приємних новин додамо. У попередніх передачах я повідомляв про нанесення удару по пунктам постійної дислокації окупаційних військ в окупованому Донецьку. Нагадаю, тоді окупанти намагалися звинуватити українську сторону нанесенні невибіркового удару по учасників так званого автопробігу на честь 10-річчя квазіутворення ДНР. Вони намагалися провести свою інформаційно-психологічну операцію, щоб звинуватити українську сторону щодо нанесення невибіркового удару по цивільному населенню. В попередній передачі я вже спростував це російське ІПСО. Тоді аналітичному відділу громадської ініціативи «Права справа» вдалося отримати дані об'єктивного контролю, які свідчили про те, що удар по ресторану «Парадіз» був нанесений на момент перебування там високопосадовців Збройних сил країни-окупанта і місцевих колаборантів. Наразі отримані дані, які підтверджують цю інформацію. Зокрема, повідомляється про те, що по іміючійся інформації ідентифіковані тіла 4 офіцерів Вооружених сил Російської Федерації. Двоє з них поки що не встановлена воїнська частина. Ще двоє із одного підрозділення 346-ї окремої бригади спецназначення ГУГШ, воїнська частина 92-154 Сеніш, а іменно Васюков Андрій Юрійович, майор Головного управління Генштабу.
Здоранков Алексей Юрьевич, капитан Главного управления Генштаба. Тюрин Владислав Николаевич, капитан. Хасанов Марат Тимурович, старший лейтенант. Як бачимо, удар був нанесений настільки ювелірно і точково, що самі окупанти не очікували такої миттєвої реакції з боку Сил оборони України. А це свідчить, а, про високий ступінь поінформованості українського розвідтовариства, роботу місцевого руху спротиву, ну і відповідно, ювелірну точність в нанесенні удару. Йдемо далі. Новини самої країни-окупанта, вони теж надихають і змушують окупанта розуміти відплатні дії з боку Сил оборони України. Шебекіно повідомляють про те, що в Шебекіно і 4 села остались без електричества в результаті атаки безпілотника на ЛЕП в Шебекінському горокрузі. По словам В'ячеслава Гладкова, помимо Шебекіна, електричества нет в селах Графовка, Безлюдовка, Маслава, Пристань і Новая Таволжанка. Крім того, повідомляється, що в Архангельську у Сухому Доці палає судно Михайло Васильович Ломоносов. Вогнем охоплена верхня палуба. Загальна площа займання складає майже 1000 квадратних метрів. Михайло Васильович пішов курсом загальновідомого російського військового корабля. І це доля всіх плавзасобів країни-окупанта. Ну і наостанок. В ніч на 13 травня дрони Сил оборони України атакували Липецькі, Білгородські області, інфраструктурні об'єкти країни-окупанта. Удари БПЛА були завдані по нафтобазі біля міста Старий Оскіл та підстанції Єлецька 500 кВ. Губернатор Липецької області підтвердив пожежу на електропідстанції Єлецька. Варто зауважити, що вона живить тягові підстанції РЖД російської залізниці, нафтоперекачувальну станцію Станова та забезпечує транзит між Липецькою, Орловською та Брянськими енергосистемами. А нафтобаза «Осколнефтєснаб» – це найбільша регіональна паливна компанія в Білгородській області. На цьому сьогодні завершимо огляд новин щодо успішного характеру нанесення ударів силами оборони України по інфраструктурних і ділових об'єктах як окупаційної армії, так і відповідно інфраструктурних об'єктах на території самої країни-окупанта. Далі буде. Під цим відео будуть опубліковані координати щодо надання матеріальної допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справ». Ми розраховуємо на вашу допомогу. А разом до перемоги. Це буде Україна. Ми того варті. Тримаємо стрій.